Щороку в Україні 14 жовтня відзначають велике церковне свято – Покрова Пресвятої Богородиці. На Покрову заведено відвідувати церковну службу і молитися іконі Покрови Божої Матері. Вважається, що всі прохання Богородиці в цей день будуть почуті. Святкує вся Україна, тому що на церковне свято не так давно вже ми поєднали і національне свято. Національне свято, тому що сьогодні є День Збройних Сил України. І в теперішній час це надзвичайно особливо відчувається, бо тому що до них у нас є прикута увага, за них ми молимося. І всілякими способами ми на даний час підтримуємо наші Збройні Сили України. Відзначати свято розпочали у X столітті. Згідно з легендою, Константинополь опинився в оточенні ворогів. Мешканці міста зібралися у храмі та почали молитися Пресвятій Богородиці за спасіння. Після цього біля храму з'явилася сама Діва Марія в оточенні ангелів, апостолів та пророків. Вона накрила місто своїм омофором, і воно було врятовано. Для нас Покров Пресвятої Богородиці був особливий потрібен, тому що історичні події складалися так, що нас постійно хтось намагався завоювати, що ми маємо на сьогоднішній день. І ми з вами сьогодні згадуємо не лише історичну подію, яка відбулася, але духовну подію, що Пресвята Богородиця дає нам приклад церкви, яка слухає свого Господа Бога. І вона в своєму житті дала нам приклад, що для всіх нас Покров Пресвятої Богородиці не лише необхідний, але є можливий. І відкрила нам шлях, як це станеться можливим, коли ми будемо слухати її Сина. Цього дня християни відвідують літургію і щиро моляться до Божої Матері. Сьогодні свято Святої Богородиці, Покров Мати Божої, яка нас захищає всю Україну, всю Європу. Ну і всіх людей, які потребують її опіці, хто молиться до неї, просить, все здійснюється. Дуже велике свято, вірити треба, щоб ми були всі за мир, у всьому світі би було добре. Ми прийшли сьогодні під покров Божої Матері. І як отець Василь нам говорить, хто слухає Слово Боже і виконує його, то завжди на перемозі. Наша Україна також переможе. Для нас свято Покрову Пресвятої Богородиці – це є ще не лише як окрема гарантія, як окрема страховка з небес, але це є визнання того, що ми слухаємо Ісуса, Сина Пресвятої Богородиці, а вона тим, хто слухає своїм дітям, дає свою опіку і дає свою материнську любов.